of hath happy hath both him. Vonimim. V toj čas, jak vychodil Isus z Jerichonu, išlo za ním báto narodu. Два сліпці сиділи край дороги і, почувши, що Ісус проходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, сину Давида, змилуйся над нами!» Люди картали, щоб замовкли, а ті ще більше оголосили: «Змилуйся над нами, Господи, сину Давида!» Тоді Ісус зупинився, покликав їх і мовив: «Що бажаєте, щоб я вчинив вам?» Вони кажуть йому: «Господи, щоб очі нам відкрились!» Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і вони негайно прозріли, і пішли слідом за ним. Слава тобі, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Маємо вечір. День доходить уже до свого закінчення. І маємо ту благовість, то Євангелія, для того, щоб трошки підбадьоритися, і щоб знати, що Господь Бог є з нами, Він є милосердний, і Він завжди хоче нас спасти від того рабства гріха. І чуємо то сьогоднішнє Євангеліє від Євангелиста Матея, де, як зазвичай, наш Спаситель, який не сидить на місці, але завжди десь подорожує для того, щоб проповідувати Євангеліє, Царство Боже, що воно вже тут приходить на землю, що є ті часи, коли Месія є поміж ними, і що Господь Бог змилосердився, і що Він є тим Син Божий, який приносить ту благодать. І Він виходить із міста Єрихон, і чуємо, що за ним іде багато народу. А потім Євангеліст продовжує, що двоє сліпців, які сиділи край дороги, почувши, що Ісус приходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, сину Давида, змилуйся над нами!» Є люди, які йдуть, Євангеліст підчеркує, ті люди, які йдуть за нашим Спасителем, і мовчать, а є люди, сліпі жебраки, які по думанню, по віруванню тих людей, які колись жили в тому Ізраїльському царстві, ті люди сліпі, бо є покарані Господом Богом за свої гріхи, вони сидять і кричать. Бідячі люди йдуть тихенько за Спасителем для того, щоб побачити якесь чудо, щоб побачити хліба і видовищ, а ті, які сліпі, бачать своїм тим духовним оком і відчувають ту велику силу, яка виходить від нашого Спасителя, кричать. І кричать ту молитву, яка би тих дуже людей, які йшли за тим Спасителем, які були зрячі, які називають нашого Спасителя Господом, називають Його Сином Давида, тобто Месією, і просять від Нього дуже і дуже велике, щоб змилувався над ним. Вони моляться, бо серцем відчувають і бачать те, що зрячі люди не можуть побачити. І чуємо, що на ту молитву, яку ті сліпці кричать, викрикують із своїх уст, бо то їхня остання, може, і можливість для того, щоб Господь Бог змилосердився над ними. Каже Євангеліст, що ті, які йшли за нашим Спасителем, картали їх і хотіли, щоб вони замовкли. Ми можемо собі уявити ту сцену, що за нашим Спасителем іде багато людей, а тут якісь жебраки, бомжі, прокляті Господом Богом, сліпці, і кричать за ними, і моляться, а ще й таку провокативну молитву, що визнають у Спасителі того Месія, того царя Ізраїля, який має визволити від усіх його ворогів. Але бачимо, що ті, які хочуть, щоб вони затихли, каже Євангеліст, що вони ще більше почали кричати, і ще більше почали молитися ту молитву. Потім наш Спаситель чує, кличе їх до себе, і дуже є таке важливе питання, яке Господь Бог задає тим сліпцям, і яке би нас мало здивувати, що каже: «Що бажаєте, щоб я вам учинив?»
Дивно є проситися від тих сліпих, що вони би хотіли, але в тому є дуже і дуже велика божественна наука, розум і мудрість. Бо ті сліпці могли попросити багатства, щоб уже не жебрати, могли попросити собі слух, не знаю, багато чого могли попросити, але він питає від них, чи вони розуміють, що вони хочуть. І кажуть йому, що Господи, щоб очі нам відкрилися. Кожен із нас, коли переживає то своє життя, багато разів є так, що ми є духовно сліпими. Коли ми ходимо до церкви, сповідаємося, приймаємо святе причастя, тіло і кров Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і майже кожен день перебуваємо у храмі, але нас накриває якась духовна сліпота. Коли ми не знаємо вже, куди далі рухатися, коли відчуваємо всередині якусь таку духовну пустоту, коли та молитва і ті всі таїнства, які ми виконуємо, не приносять нам якогось духовного піднесення. І тоді ми так не йдемо за нашим Спасителем, але починаємо сидіти на одному місці і не знаємо, що навіть чого просити. Бо в нас руки опустилися, душа опустіла, серце є наповнене якимось таким недовір'ям чи нерозумінням, що там твориться. І то деколи нагадує ту духовну пустиню, якої ми не бачимо вихід, як із того всього вилізти, випливти, чи може вийти. Бачимо ту молитву тих сліпців, які були тілесно сліпими, але від яких ми можемо навчитися ту духовну молитву для того, щоб ту нашу духовну сліпоту, коли ми не йдемо за нашим Спасителем, але сидимо на одному місці, щоб ми просили Господа, щоб Він змилувався над нами, щоб Він витяг нас, підняв нас, і щоб коли Він приходить до нас і питається, ну що ти хочеш, чого ти просиш від мене, і щоб ми дали добру і правильну відповідь, бо рідко хто з нас просить, щоб наші духовні очі відкрилися і ми побачили ту волю Божу, ту спасаючу дію Господа у нашому житті. Тому маємо сьогоднішній той приклад, що ми, якщо нам тихенька молитва нічого не дає, то кричимо у своєму серці. Не маємо сорому, не ганьбімося, якось по-своєму молитися і так інтимно звертатися до Господа нашого Ісуса Христа, бо через то Він бачить, що наше серце є готове, і через ту правильну відповідь Він може все змінити в нашому серці, в нашій душі. Але також сьогоднішній той апостол, який ми чули, він хоч був короткий, але він був прекрасний. Не знаю, чи ти звернули увагу на ті слова, які говорив апостол Павло, бо деколи той апостол, він пролітає помимо нас, і ми лише акцентуємо свою увагу на тому Євангелії, але в сьогоднішньому апостолі була відкрита та правда життя. І там говорилося, що Господь Бог вибирає слабке, немічне, немудре, щоб засоромити сильних, мудрих і дуже розумних. І могли бисьми собі так подумати, ну як так, Господи? Ми хочемо бути мудрими, розумними, суперсильними, щоб ми ті хрести нашого життя легко несли і навіть не страждали. Але та Божа логіка, вона є трошки інакша. Він говорить до кожного із нас, що якщо ти відчуваєш себе слабким, то будь ним. Але не бійся йти за мною, я дам тобі сили, щоб засоромити і тих сильних. Якщо ми відчуваємо, що немає розуму чи тої мудрості, то не треба падати в паніку і тепер всіх ненавидіти, що нам щось не виходить, але прийняти ту свою немудрість, може й нерозумність, і послухатися на то Слово Боже, де Він нас хоче привести, бо Він нам дасть і розум, і мудрість, і Слово, і то життя християнське. Тому стараємося приймати той свій стан, розуміти, що навіть якщо ми не є здатні чи здібні до якоїсь роботи, Господь Бог завжди дасть нам ту мудрість. І остерігаємося такого ідеалізму, перфекціонізму, бо то лише говорить наша гординя. Людина сама по собі створена недосконалою, але наша досконалість є в тому, що ми йдемо за Господом Богом. Тому просимо дуже і дуже в Господа Бога розуміння того, що говориться в апостолі, розуміння того, що ми почули у цьому Євангелії, і просимо дуже і дуже від нього сили кріпості і витривалості, якщо ми перебуваємо в якихось духовних поневіряннях, і просимо, а деколи кричимо у своїй тій молитві сердечній, щоб відкрив нам ті духовні очі, і щоб ми вже не просто сиділи на тому своєму духовному шляху і спостерігали, як проходить коло нас Ісус Христос, але щоб ми встали, і йшли за ним.